Друзі, вітаю на каналі «Сільське життя в Україні». Сьогодні в нас понеділок, 18 березня. Я взяла відерце і йду до наших козочок. Хочу порадувати вас новиною. У нас знову поповнення на господарчому подвір'ї. Це красавиця. Вона вже окотилася сьогодні вранці. А зараз я йду вечір. У нас ці дні такий дощ був. Ці дні підряд йшли дощі. Тут стоять калюжі. Курочок я до обіду не випускала. А після обіду трошки випускаю. Там їм даю їсти, де вони закриті в нас. Ну, там, де в них є ходити. Вони, правда, ходять і тут. Ну, що з цим поробиш? І тут так само у нас болото. Це Марточка наша. Мартуся, привіт! А Мартуся кругла-кругла. Вже ось лопнеть скоро. А це дівчинка її, Анабелька. Сіно їсть. Це у нас Біляночка. А там Зоряночка теж. Чекають. Але не знаю, коли. Це у нас Саша зі своєю дочечкою Діною. А тут у нас дитячий садочок ось. Ой, хто ж це тут біжить? Всі біжать, маму побачили. Я їх годую з пляшечки, і вони це мене як бачать, то страшне. Ні, це ще не час, треба видоїти козичку, а потім вас годувати. Це наша Марусечка, яка всіх годує. Зараз вона буде годувати Перлинку, Зефірку і Малишку. Тільки Перлинку і Малишку. А Зефірку буде годувати Саша, якщо її втримаю. Так, тут у нас хаос. Вже все лежить на землі. Ось наша красавиця. Привіт, моя хороша дівчинка. Як ти тут поживала? Дівчинка, ти моя хорошенька, порадувала нас. А вона нас порадувала такою маленькою, красивою дівчинкою. Ось отут вона спить, така гарненька-гарненька, біленька-біленька. Ой, така хороша дівчинка, така дівчинка гарнесенька. Буду доїти її, тому що в неї війма набрякає, і щоб не було в неї там отьоку. А потім це молочко буду розводити і годувати оцих маляточок. Ми вже почали були купувати молоко, пробували, ми козини годували, а потім там, де брали людей, вони не можуть тримати, вірніше давати. Поки молоко нам, бо вони начебто небагато мають, тому пробували коров'яче. Нічого, пішло коров'яче. Дякую вам, друзі, за підказочки, які ви мені писали. Коров'яче я теж давала їм. Все нормально, все добре. Оці козенята, ось Перлинка, Малишка, вони... Гарно, вони їдять тільки козине молоко, вони п'ють не з бутилочки, то в них з першого разу, з першого дня, як вони у нас опинилися, було добре. І з травленням проблем не було ніяких. Тому ми вирішили, що сухе молоко – це не для нас. Ми його більше не будемо брати і розглядати для годування наших тваринок. Тільки натуральне молоко. Я переживала, чи підійде коров'яче молоко, але, слава Богу, підійшло коров'яче, тому вони зараз у нас на коров'ячому. А сьогодні в нас порадувала красавиця, тому будемо годувати частково молоком козиним. Ну, якби когось, хтось буде пити козине молоко, а хтось буде пити коров'яче. Будемо ділити. Двоє будуть козини, двоє коров'ячі. І чекаємо ще поповнення. Мають окотитися наші молоденькі кози.
їхніх козенят лишати ми не будемо. Тому те молоко, що вони будуть давати, буде все іти для козенят. А ще в нашому дворі з'явилася теж красунечка дівчинка буквально вчора. Я не встигла навіть вам розказати про це, як воно все з'явилось одночасно. Вона і оця малеча, отут, що в нас знаходиться. Назвали ми цю малечу Білка. Білка, ти будеш наша Білка? Білесенька така гарнесенька дівчинка. О, красавиці. І одна. Немає більше нікого. Цей рік якийсь такий багато. Хто каже, що козенята народжуються по одному. У Марусічки був один хлопчик, а в красавиці одна дівчинка народилася. Да, красавиця моя хорошенька? І все. До вечора я дивилась до неї, приглядала, але так нікого і не було більше. Дівчинка ти моя хороша. Тут у неї вода є. Там в мисочці. Сіно теж є. Хочу ще зробити смакоту їй, запарити соломку із дробленим зерном. І я там насипала їй трошки висівок, бачу, вона їла. І хочу показати ось цю дівчинку. Вона там стоїть у дверях, вона боїться. Це наша Ханна. Вона подружка Дани. А Дана це у нас ось Даночка. Дана, де ти? Ось Дана, це стрибає. Жасмінка, мабуть. Да. А ось вона така біленька, і на ній темні, такі гарні полосочки. Це наша Даночка. Я розказувала в попередньому відео, що ми замовили три козички, вірніше, дві козички нубійської породи і хлопчика. Але потім уже ближче до того дня нам порекомендували все ж брати три. І ми так і взяли. І раді, що була така козочка для нас. Але вона не чисто нубійської породи. Це суміш заанинської і нубійської породи. Але все одно це кози дуже хороші, молочні. Тому ми раді, що взяли її. Ось така гарненька росте Даночка. В неї дуже хороший шлунок, вона харчується добре. Правда, вона трошки менша. Ось, оце в нас козлик. Бачите, який він великий. Барон. А це Даночка, вона набагато менша. Висока також Жасмінка. Ось Жасмінка висока. Мілка теж. Ну, не маленька. Так що такі в нас дівчата. А це Зефірка. Вже підросла, таке було мале, ходило, плакало. Поки не привчили ми її пити молочко. Маруся годує дуже добре. І почала рости. Перлинка, вона, мабуть, більше високих порід, тому вона і одразу була і крупніша, і вища. І зараз також підросла, теж добре харчується. А Ханна, вона сьогодні у нас, у неї пост, тому що пляшечки є вранці дала Олегові, щоб він її нагодував. Ми, правда, давали коров'яче молоко, бо іншого не було. Вона відмовилась. Ось вона, дівчинка моя хороша. І в обід теж я їй принесла. І буквально по пів пляшечки півлітрової вона так, не те, що поїла, я просто заливала в неї. І все, більше не могла. Дівчинка моя, чому ти не хотіла? А вона в нас таким чудовим образом опинилася. Це зовсім з іншої сім'ї козичка. Мама в неї, звичайно, проста коза, а тато нубієць. І так вийшло, що... Да-да, співай, співай, моя хороша. Що нам повідомили про те, що у цих людей кози є, у них народилась, одна коза привела триню, це два козлика і козичка. І ще одна привела два козлика, наче так.
І вони не планують їх тримати, вони планують їх всіх на м'ясо. І нас повідомили про це, що є така дівчинка, якщо хочете, якщо ви берете козичок на розвод, якраз саме час, щоб у них вже, ну, вони дружать один з одним, оці всі, вони вже знають один одного, її сьогодні били всі, то хочете, візьміть. Ну, ми так подумали, що у нас і так їх багато, але дуже жаль було, що її під ніж хотіли пустити. Тому ми просто, не задумуючись, її забрали. Купили ми її як на м'ясо. Обійшлась вона нам 500 гривень. До речі, нубійська оця порода, яких ми купували. Оце козлик і дівчинка, це Даночка. Десь ще дівчата там, ті, що ми купували, обійшлися нам за 1000 гривень. Вона нам обійшлася за 500, але вона на вигляд, вона дуже гарна і дуже схожа на Дану. Тому й названа вона як подружка Дани – Ханна. Це у нас Дана, а там у нас Ханна. Вона дуже гарна козочка. Це Жасмінка йде, у нас вона така біленька з сережками. А за нею йде Мілка, вона схожа на неї, тільки без сережок. Ось такі у нас справи. Заговорилася, довго не показувала вам наших козичок. Дякую всім за підтримку, за добрі побажання. Дуже багато роботи стало на нашому господарстві. Але так як на дворі дощі, тому на городі нічого ми не робимо зараз. І якраз час котитися козичкам, і дуже добре, що зараз вони котяться. Поступово, не всі зразу. Сарайчик у нас невеличкий, як бачите, але є загородка для козенят. Ось тут наші козенята всі знаходяться, всі 10, верніше, всі 9. 10 – це із маленькою білкою. Тут приміщення достатньо, для них місця вистачає. А вже це приміщення поділене на половинку, тут знаходяться всі кози. Ось тут лягає козлик наш Барсік, сюди залазить хтось із дівчат. Красавиця спала до цих пір під яслами цими, і біля неї її дві доці. Тут десь розміщувалася Марта з її своєю дівчинкою. Ну і всі решта десь тут тако розміщувалися. Нічого, зато теплий сарайчик. А ось зараз у нас сарайчик трошки поубавилось місця, бо треба було десь розмістити красавицю, це найтепліше місце. Тому якось так буде. У нас є ще запасний сарайчик, якщо що. Правда, він холодний. Тому поки вони всі тут, стане на погоду тепліше, то будемо туди переводити, мабуть, козенят малих, або кіз, які покотилися, які дояться, будуть там, побачимо. Мабуть, більше всього, що кіз, які дояться, ті, які будуть без дітей, будуть там. А тут, мабуть, будуть більше козенят, або тут тепленько. Так що поділимо їх трошки, я думаю, всім буде добре. Зараз буду доїти красавицю. І побачимося з вами уже у слідуючому відео. У слідуючому відео, друзі, я вам покажу, хто у нас ще з'явився. У нас в суботу почали лупитися малесенькі перепеляточка. Тому навіть в прямий ефір не вийшло вийти, бо це почалося десь о 6 ранку чи о 5. І продовжувалося до слідуючого 6 години, до слідуючого ранку. Так що не вийшло ні прямого ефіру записати, ні відео записати. Вони виходили одне за другим, і треба було їм дати раду. Тому ось так. Все, друзі, до зустрічі у слідуючому відео. Всім пока-пока!